хотів би на певних нюансах зупинитися в порівнянні із конкурентами і розповісти, як їх правильно використовувати, ці ножі. Перше, значить, ніж усі наші ножі виготовлені із загартованої сталі. На відміну від конкурентів, жоден виробник електричних ножів не використовує твердосплавну сталь для леза. Ми використовуємо, ми навчилися її використовувати. Чому? Всі ножі досі, це мильниця склеєна з різними видами зварювання, це мильниця із харчової нержавіючої сталі. Як бачите, два лоточки, вони спаяні між собою. Товщину, бачите самі. Вага відповідна. Наш ніж вдвічі легший. Усіх конкурентів. І третій момент – нагрівач. Нагрівач той, що вмонтований у їхні ножі. Це спіраль, замотана різним видом, ізольована. І поки тепло проходить через всю цю ізоляцію, проходить певний час. Через те потужність цього ножа 580 Вт. Оцього ножа. Потужність цього ножа 40 Вт. Ну, що таке для кочової пасіки 600 Вт і 40 Вт? Тут не просто так причеплені крокодили. І з самого початку ми взяли курс на оснащення електричним інструментом саме кочової пасіки. На даний момент це було, почали ми їх випускати у 2009 році, в 2010-му. Я їх першу партію зробив у себе на балконі з великим-великим скрипом. Потім у 2010 році найняв ще одну людину. І два роки ми з ним стояли за станками, робили оці ножі, вдвох. Потім потихеньку. Ну і ось за 6 років в мене зараз працює 40 чоловік. Ми їх печемо як гарячі пиріжки. І десь 1200 ножів у місяць ми встигаємо реалізувати. Це без останні два роки я не даю реклами ніде. Крім журналу «Жолярський круг». Кращого журналу. Кращого журналу. Поки що цього достатньо. Далі. Вартість його на сьогодні 390 з чорного металу, 420 з нержавіючого металу. Чому дві опції? Саме чорний метал – це вітчизняна українська сталь. Нержавійка – це німецька сталь, яку ми з великими потугами нам її привозять сюди. Ну, мені треба за 3 місяці її проплачувати, щоб привезли її до мене сюди. От. Ну і є певні сумніви, чи я її зможу вчасно купити. Тому як, ну, два варіанти для підстраховки ми робимо. За ріжучими властивостями краще чорна сталь. Вона краще піддається заточці, вона краще тримає жало леза, вона... це інструментальна сталь. Ну, твердіша по загартованості. І твердіша по загартованості. Нержавіюча сталь практично майже нічим не відрізняється за ріжучими властивостями, але сипуча, важче точиться, важче обробляється. Ну і дорожча, тому що вона за кордоном. Оце між ними різниця. Ми почали чіпляти різні ручки, тому, ну, щоб в чехольчиках не путатися. Де яка, мені, я беру руку, я знаю, який я ніж зразу беру. І на тій є покупець. Якщо треба, то ми там граємося трішки з цінами. Якщо не йдуть чорні, то ми чорні продаємо дешевше. Якщо не вистачає нержавіючих, ми їх робимо дорожче. Ну це вже маркетингові моменти які. Значить, повертаюся до цього ножа. Оцей ніж куплений 4 роки назад під брендом, що це американський ніж, за 150 доларів. Проробив він 3 качки, в нього здох термостат. Тут є термовідсікатель, маленька таблеточка, яка не дає їм перегріватися. А оскільки потужність ножа більша, ніж 0,5 кВт, як бачите, зашкварчав, наробив карамелі, люди його хотіли викинути, а потім обміняли на мій ніж, ну така моя була домовленість. Я, до речі, збираю старі ножі, якщо у кого щось є, то надсилайте мені. Міняю на нові. Ще один момент про це, і це китаєць, це чисто, на мене людина дуже образилась, як я на форумі написав, що це ж китаєць, це не американець купив. Вартість цього ножа по опту в Китаї 12 доларів.
Купив за 150. Ну, це було ще на початку. Зараз, знову ж, я українців попереджую, ну, до білорусів їздив, до них тільки доходить. У них є ролик в інтернеті, порівняльна характеристика ножа гуслія і оцього ножа китайського. Да, звернули увагу. Ну, ми їх поставили на місце. Значить, чим ще різниця? Як бачите, тут тільки 220. А що таке 220 у нас на пасіці? Я вас усіх дуже прошу звернути увагу. Значить, у моєму районі вбило пасічника 30 з лишнім років на вущу Авраамки. Всього-навсього. Перекинув відро з водою на трансформатор. Ну і цього вистачило. 220 вольт на пасіці. Я дуже не рекомендую використовувати. Тому у нас усі ножі мають або 12, зараз переходимо частково, щоб збільшити на 24. 12-24 і не більше того. Це не настільки навіть перевага, як це ваша безпека. Прошу звернути увагу.